Ми зібрались, щоб попрощатись з нашим братом. Його смерть сповнила смуток серця рідних та всіх нас. У складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, десантно-штурмових військ Збройних сил України. У 2015 році повернувся до цивільного життя, продовжив громадську та волонтерську діяльність, заснував соціальний тренажерний зал для ветеранів АТО «Купол», був одним із співорганізаторів місцевого фестивалю спорту та щорічного фестивалю Active Army Fest. Прощання з героєм у Львівській катедрі. В митрополитчій базиліці провели в останню путь відважного воїна 80-ї десантно-штурмової бригади і відданого парафіянина Віталія Свінчицького. Він загинув у боях проти загарбників під Бахмутом. В неділю 29 січня в присутності родини, друзів, колег тіло Віталія Свінцицького урочисто внесли до вівтаря катедри. Похорон Віталія Свінцицького відбувся 30 січня. Очолив жалобну молитву за загиблим героєм архієпископ Львова Мічислав Мокшицький. Засмучена і терпляча родина, дорогі вояки, захисники вітчизни, возлюблені брати і сестри, з великим даром молитви стаємо в цій парафіальній святині, щоб супроводжувати світлої пам'яті Свінцицького Віталія в його останню земну подорож і бути поруч з його рідними у такій нелегкій хвилині життя. Ми зібралися тут, щоб віддаючи вдячною молитвою вшанувати героїчність і відвагу воїна і захисника батьківщини, а також щоб просити милосердного Господа про дар спасіння для Віталія. Твоє тіло було даром Святого Духа, нехай Бог прийме тебе до своєї слави.